Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко, вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Доходи чиновників ретельно перевірятимуть. Президент підписав антикорупційні закони. Сирена у Бендерах без паніки – це технічна несправність. Ріпак 500 метрів від житлових будинків – нові норми посіву. Пам'ять не згасає, вічний вогонь тепер і в Красненькому. Президенту більше повноважень для боротьби з корупцією. Тепер глава держави регулюватиме перевірки чиновників. Напередодні Вадим Красносельський підписав антикорупційні закони. Наразі чиновники і ті, хто претендує на посади в держструктурах, зобов'язані надавати відомості про свої доходи та майно. Це стосується і дружин, дітей, держслужбовців. Раніше перевірку робив або роботодавець, або міліція. Тепер контроль посилять. Президент призначатиме тих, хто ще отримує доступ до інформації про доходи держслужбовців. З'явиться можливість робити запити до банків про контроль та корупцію. Президент говорив і в недавньому інтерв'ю. Чим більше контролю, тим краще. Тому я чим більше контролю, тим краще. Тому я націлюю і громадський контроль, і специфічні структури, профільні, такі як Мінфін, Мінекономрозвитку, ВБС, МДБ тощо, разом із громадськістю контролювати витрачання бюджетних коштів. Це мають всі розуміти. І всі, хто береться виконувати фонд капітальних вкладень, повинні знати, що перевірки будуть по відношенню до усіх. Що без аукціонів нічого не вийде. Відкритий торг так має бути надалі. Так, ми, звичайно, заощаджуємо та спрямовуємо кошти, але природно ми не повинні допускати зловживання на жодному рівні. Це теж одне із правил. Закони набудуть чинності протягом 2 місяців. Бендерчани сьогодні мали неспокійну ніч, все через завивання сирени. Виявилося, це просто технічна несправність. Всі подробиці далі. Бендери близько 11-ї вечора. На одному з підприємств працювала сирена. Чутно було на півміста. В принципі, ми не злякалися, бо я тут поруч живу. Вийшов подивитися, там черговий метушився. Крикнув нам, що це сирена сама увімкнулася. Подумали, що починається щось, вже просто моторошно так гуділо сильно. Звісно, злякалися, вже всі на поготові. З жіною були, нікуди не виходили, нічого. З дружиною були, нікуди не виходили, потім побачили у соцмережах пояснення, що це збій, і всі лягли спокійно спати. Пост у соцмережах одразу розмістив глава Бендер. Роман Іванченко просив дотримуватися спокою, повідомляв, що це просто технічна несправність системи оповіщення одного з підприємств. Черговим персоналом цього підприємства було встановлено причину. Роботу сирени оперативно було припинено, після чого проведено заходи щодо відновлення її працездатності. Співробітники цивільного захисту закликають не панікувати і користуватися інформацією тільки з офіційних джерел. Якщо буде реальний бойовий запуск системи оповіщення, він буде не точковим. Ним охоплено буде територію всього міста з селами Протягайлівка та Гіска. Підкреслюю, що після запуску сирен відбувається мовленнєва інформація в інших ЗМІ. Телебачення, радіо також залучають мобільні термінали, через які подають інформацію, що трапилося і що потрібно робити, та яких заходів вживає керівництво міста і республіки для ліквідації ситуації. За словами фахівців, планові перевірки сирен проводяться регулярно, раз на квартал. Про це наперед обов'язково сповіщають ЗМІ. Остання була в лютому цього року. Наступна перевірка буде наприкінці травня, на початку червня. Вічний вогонь на братській могилі у селі Красненьке. Його вперше запалили цього року 9 травня. Це давня мрія мешканців. Навіть коли у селі був колгосп-мільйонер, її все відкладали. Цього року жителі села зібрали підписи і завдяки підтримці депутата та директора ММЗ вічний вогонь запалав. У нас 223 мешканці села не повернулися з війни додому, щоб був вічний вогонь, щоб жителі, родичі, рідні та близькі завжди пам'ятали цей подвиг. І тим більше, що пам'ятник, розташований біля нашої школи, могли б підійти та вклонитися тому подвигу, який здійснили воїни-визволителі у роки Великої Вітчизняної війни.
Коли почалася війна, Івану Іордатію було 10 років. Він пам'ятає роки окупації і як з людьми поводилися фашисти. Село звільнили в ніч на 24 березня 44-го. Загинули сотні радянських солдатів. Тут госпіталь був, тут вмирали, ранені, привозили. Ми приходили сюди, привозять, то на підводі, то на носилках приносять. Вони кричать помолодші: «Мама, спасай!» Я як нагадаю, в мене душа плаче. Каже: «Спасай!» Той кричить, що: «Діти мої, прощайте! Дай Бог, я може вернуся, може ні». І все. І вмирали. Після визволення села Іван працював у колгоспі. У 45-му йому доручили знайти могили радянських солдатів, яких під час війни поховали в різних куточках села. У братській могилі є й один німець, хоч і ворог. Перевезли сюди, тут 54 душі. Вже німець 55-й. Там, де дом культури, зараз рядом через дорогу, там три могили були. Ми розкопали, в одного знайшов, значить, патрон, у патроні бумажка, фамілія, ім'я, отчество і звідки він родом. На цьому беремо назад, засовуємо ту бумажку, привозимо собі, зробили тумбу трохи вугольну і зверху хрестик такий дерев'яний. Перший мітинг відбувся 9 травня 45-го. Прийшло усе село, а пам'ятник з'явився до 40-річчя перемоги 1985 року. У Красненькому багато планів, мають намір відкрити й музей. Вона була не лише гарною директоркою, а й чуйною людиною, так кажуть про Валентину Соловйову її колишні колеги. Ім'я легендарної директорки носить столична швейна фабрика «Одема». Валентина Соловйова досягненнями свого підприємства прославила наше місто на весь Радянський Союз і вивела його на світовий рівень. За два дні відзначатимемо ювілей великої тираспольчанки. Валентина Соловйова народилася у Тирасполі, тут навчалася у школі, у 37-му поїхала до Одеси, мріяла про кар'єру педагога. Закінчила філфак на відмінно, повернулася до Тирасполя, працювала у школі. Щоправда, лише рік, за станом здоров'я. Тож влаштувалася на швейне підприємство. Проблеми з голосовими зв'язками змусили її перейти на цю роботу, а згодом вона закінчила відповідний навчальний заклад. На швейну фабрику Соловйова прийшла у 48-му. Починала розкладачем тканини, потім була настильником, начальником цеху, головним інженером. У 59-му очолила фабрику. Підприємство вивела у передовики. Казалось би, не складне діло. Здавалося б, не складна справа пошити сорочку, але не просто зробити її такою, як в об'єднанні 40 років ЛКСМ. Гарантія якості на одну сорочку 20 хвилин. За рік випускала до 20 мільйонів виробів. Фабрика – перший експортер у Союзі. Пошив сорочки або, допустим, пошиття сорочки чи якогось іншого асортименту завжди звертала на це величезну увагу. Якщо вона підходила до робітниці і бачила якісь помилки, одразу ж виправляла. І все делікатно, гарно, щоб не образити. Вона була в місті з нами, завжди і везде. Вона була разом із нами завжди і скрізь на виробництві, всяке буває. Ось 31 число, план не виконуємо, а вранці о 10-й годині вся готова продукція має бути на складі. Усі адмінуправління, усі цехи, усі відділи йшли у ніч в цех, допомагали, щоб вранці продукція була на складі. Усе те, що руками будувала Соловйова, на Одемі досі працює. Сьогодні колектив фабрики – 500 людей. Є дві філії – у Рибниці та Дністровську. Замовлень вистачає, завантаження – 100%. Система контролю якості – це дітище Валентини Соловйової. Організація праці по потоках, підвищена увага учням та студентам, які приходять та освоюють фах за місцем роботи. Одема стала першопрохідником за дуальною освітою. Надали свої виробничі майданчики для освоєння професії швейної галузі. 18 травня – 105 років з дня народження Валентини Соловйової. До ювілейної дати – її портрети на тролейбусах Тирасполя. Виготовили пам'ятну медаль, а на будинку по Свердлова, де мешкала Соловйова, встановлять пам'ятну табличку.
У Кам'янці у самому розпалі ремонт доріг. Зараз закривають ями та великі тріщини, які утворилися після зими та внаслідок весняних злив. 25 кілометрів дорожнього полотна вже відремонтували. Кам'янка – це вулиця Сергія Лазована, знаходиться у центрі міста. Поруч – найбільша школа, багатоповерхівки, приватні будинки. Після зими на асфальті величезні ями, глибина понад 10 сантиметрів. Щоб їх об'їхати, водії змушені виїжджати або на зустрічну смугу, або їхати тротуаром. Кажуть, це не завжди безпечно. Дуже погано. Дуже погано. Яма на ямі. Неможливо їздити. Перша, друга передача. Більше не можна їхати. Об'їхати неможливо тут. І діти йдуть. Тротуару нема. Машина ламається. Гроші вкладаємо у ремонт машини. Ми платимо за дороги, а ремонту нема. До ремонту цієї та інших муніципальних доріг фахівці приступлять лише після закінчення робіт на дорогах республіканського значення. На трасі Кам'янка-Тирасполь ямковий ремонт вже завершили. У бік Хрустової залатали ще 5 кілометрів. Нині працюють на одній із центральних вулиць міста. Ремонтуємо, заділяємо. Ремонтуємо, латаємо ями, які утворюються після зими. Проходимо фрезою, прочищаємо, смолимо і укладаємо їх асфальтом. Результат, звичайно, втішний для всіх водіїв. Їдуть, не б'ють машини. Найбільш пошкоджені дороги з гравійним покриттям, кажуть шляховики, переважно через великовантажні автомобілі. Є ділянки, які необхідно ремонтувати та грейдувати за рік по 5, а то й 6 разів. Проблемні ділянки – це підйоми. Підйом на Костянтинівку, Кузьмин та Окницю. Великий кут скидання води, тому дорога стає непридатною. На всіх цих ділянках їдуть також великовантажні машини. Там плануємо встановити водовідні лотки і перестелимо повністю все дорожнє полотно. Паралельно тривають роботи у селі Ротер і на трасі Рашків-Янтарне. Там ділянки доріг готують до укладання асфальтобетонного покриття. Приступлять і до грейдування доріг із гравійним покриттям. Але це вже після закінчення ямкового ремонту. Чорне золото полів, так аграрії називають ріпак. Рослину з яскраво-жовтими квітами можна знайти всюди. При переробці насіння можна отримати олію, мед і навіть паливо. Але, як кажуть, є й інший бік медалі. Це паркани, Слободзейський район. Понад сотня гектарів жовтої пишноти. Неподалік дачі – менше 400 метрів. Місцеві кажуть, рослина усюди – на подвір'ях, городах, псує ґрунт. Після ріпаку нічого не росте, треба удобрювати. Він дуже сильно виснажує землю. Ще проблема – ріпакова мошка. У багатьох на укуси комах алергія. Поле поруч із будинками страждають люди, скаржилися президентові. Вадим Красносельський доручив вирішити проблему. У Мінсільгоспі розробили нові вимоги. Тепер ріпакові поля мають бути на відстані не менше як 500 метрів від житлових будинків. Які санкції до тих, хто сіятиме ріпак ближче, ніж за новою нормою, поки не уточнюють. Аграрії підраховують майбутній урожай. Приміром, у Володимирівці із 120 гектарів планують зібрати 35 центнерів ріпаку. Фахівці кажуть, цей рік родючий. Було багато дощів. Паростки вищі 2 метрів. Це добре для аграріїв. Ті ж, хто живе близько з ріпаком, можуть звернутися до Мінсільгоспу. В Україні легенд напередодні фіналу обрали найкращого знавця сезону. Ним став Дмитро Ігнатьєв із команди «Декс». Всього було 9 кандидатів. Проголосувати можна було онлайн в телеграм-каналах «Країна легенд» і «Першого Придністровського». До трійки лідерів одразу потрапили Олеся Артюхова з команди глядачів і Юлія Єдінак від «Оновлення». Але потім айтішники підірвали все. Для мене це несподівано. Ніяких спеціальних кроків для перемоги не було зроблено. Навіть сам не голосував за себе, чесно скажу. Періодично прибігали колеги, родичі, іноді їх скидали. Діма, ти перемагаєш. По-перше, звичайно, дуже приємно, що дивляться наші телеглядачі. По-друге, можливо, це якась чергова сходинка до досягнення в моєму житті. А вже цієї суботи грандіозний фінал онлайн-вікторини. Зійдуться чинний чемпіон, загальнонародний фонд і команди відкриття глядачі. Отже, фінал «Країни легенд» дивіться цієї суботи на Першому Придністровському. Починаємо о 20:45. Коли на пляж погода дозволяє, хтось уже вийшов позасмагати, офіційно до купального сезону тільки готуються. На пляжах прибирають сміття, упорядковують лавки та альтанки, обстежують і дно річки.
Замість піску – трава і бур'яни. Біля води – болото. Дністер упав і до річки не підійти. Так зараз виглядає міський пляж у Тирасполі. На місці вже працюють фахівці, прибирають берег. Ми знищуємо траву і потім вже культивуємо бороною. Пісок розпушуємо. Двічі проходимо бороною, і він стає легким і повітряним. Лавки, альтанки та душові пофарбують. Опісля перевірять дно річки. Така підготовка до кожного купального сезону. Багато хто його старту не дочекався. На пляжі вже засмагають. Да, ми 1 мая починали. Завжди ми 1 травня починали, засмагали, купалися на всю Іванівську, навіть наприкінці квітня починали, а зараз погода змінилася. До наступних вихідних, можливо, буде все, підготують уже. Фахівці кажуть, поки що краще не купатися, ще потрібно перевірити дно та стан води. Перед рождественськими праздниками. Перед різдвяними святами дно вже обстежувалося, і зараз воно загалом рівне, в нормальному стані. Але в будь-якому разі водолази з нашим представником проводитимуть перевірку, а потім виходить санепідемстанція і вже проводить відбір проб води. Отже, коли на пляж? У Тирасполі відкрити купальний сезон планують 25 травня. У Дубосарах міські пляжі підготують до 29 травня. У Бендерах – термін до червня. В інших містах поки невідомо. Усе з поправкою на погоду. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.